Здравствуйте, товарищи! Поздравляю третью річницю створення частини. Сергій Петрович! Хлопці, я від усієї душі, від усієї серця от хочу іменно подякувати тим козакам, які в 14-му році стояли от у цього істока формування цього славетного підрозділу. Я дякую вам, що ви разом зі мною в 2014 році, коли було дуже тяжко, але ви пішли. Хочу подякувати вам за те, що ви є у нас. За те, що ви куєте нашу перемогу, за те, що ви стримуєте агресора на нашій землі. Низький уклін вам, хлопці. Низький уклін вам, мої бойові побратими. Ті люди, які прийшли тоді, це були реально трактористи, там, люди, які працювали в дитячих садках, тобто хто завгодно. Я викладач Національного гірничого університету, тобто, да, просто мобілізували, ну що треба, пішли. Зібрались патріоти, да, з патріотичними поглядами люди, тому дисципліна була. В принципі, доволі непогано. Доволі непогано виконували завдання, да, з тим, що навіть в мене служили люди, котрі мені в батьки годяться. Через 5 днів уже після того, як прийшли бійці, вже були перші бої і перші втрати. Нагороджений медаллю захисника вітчизни. Я скажу як священник, це Боже благословення бути з вами. Розділяти з вами ті труднощі, намагатися розрадити, як виходить. І я тоді, в тому ангарі, отам, от, коли ми формувалися, сказав тоді, що я буду з вами. І тут, і коли підемо вперед, я буду завжди поруч з вами, хлопці. Від імені Української Православної Церкви Київського Патріархату Дніпропетровської єпархії хочу привітати вас третьою річницею нашого славетного підрозділу. Здоров'я вам, Божого благословення, наснаги, щастя в родинах, успіхів у своїй справі і скорішого повернення з перемогою. Ми там, де сходить сонце червоно-багряне, де міни летять, де ворог не знає жалю. Країну свою захищає.